Ірина Сиволицька – перелякана мати 12-літнього хлопчика. Розповідає, сина вкусив вуличний собака. Моя дитина поверталася зі школи, і в дворі нашого будинку, Проскурівського підпілля 25, його собака вкусила за ногу. Ми звернулися в Хмельницький міський травмпункт, нам її обробили, сказали, що вакцини в Хмельницькому і в Україні нема ні від чого. І сказали просто наблюдати за собакою. Собака вулична. Необхідних препаратів для екстреної профілактики сказу, який, до речі, не лікується, у міській дитячій лікарні немає вже давно. Тож дитині промили рану милом і відправили на консультацію до імунолога. Ми не маємо можливості проведення екстреної профілактики проти сказу із-за відсутності біологічних препаратів, які при цьому використовуються. Останній раз ми отримували ентеробічний імуноглобулін в лютому 2013 року. Від того часу ми його не мали можливості закупити. А вакцина від сказу, чи то індіраб, чи то кокав. Індіраб ми отримували останній раз в червні 2015 року. Від того часу поставок не було. У дитячій лікарні немає, а у дорослій є. Виявляється, потрібний препарат можна позичити. Принаймні, у цьому запевнили лікарі міського травматологічного центру. Якщо треба, якщо вони б дали нам для допомоги, будь ласка. І так колись було, у нас в дитячій лікарні не було, наприклад, проти правцевої сиворотки. Вони за телефоном приїхали, взяли, вони зробили. Аби собака не пропав, Ірина звернулася до комунальників з проханням помістити тварину до притулку хоча б на 10 необхідних днів, доки сказ, якщо він є, себе проявив. Жек сказав, що машини немає, це ваші проблеми. Коли позвонили на спецкомунтранс сказав, що машина буде завтра, сьогодні вони зайняті. От. І місця в притулку немає. І все-таки співробітники спецкомунтрансу відловили собаку, який вкусив малого. Щоправда, вважають, це ускладнить спостереження за твариною. Я їй об'ясняв, що притулок забитий, що там куча собак. Для того, щоб за неї слідкувати, вона не розуміє, що тут собака була в неї на очах. Я от про що вів розговор, що їй було легше тут придивлятись в своєму під'їзді за собакою, лучше її прикормити пару днів і дивитись за нею. Все, забрали її в притулок. Тепер хай їде в притулок, ти дивиться за нею. Тепер у Ірини попереду 10 тривожних днів, протягом яких вона спостерігатиме за твариною. У разі, якщо собака помре, доведеться вишукувати препарат проти сказу. Добре, якщо доросла лікарня все-таки поділиться із дитячою. А якщо ні? Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.